до нашої студії завітала гостя, з якою я вже радий вам представити і з якою поспілкуватися вже готовий. Це Ірина Абрамова, миколаївська активістка. Вітаю вас, дякую, що зранку завітали до нашої студії. Не дивлячись на те, що так прохолодно, те, що хочеться ще, можливо, відпочити зранку. Взагалі, говоримо сьогодні про добрі справи. Організація Об'єднаних Націй сьогоднішній день обрала Міжнародний день, Днем Добра, і це, відповідно, визначило тему нашого ефіру. Ви, звичайно, як активіст, також причетні до добрих справ. Це створення і, скажімо так, функціонування кімнати відпочинку на залізничному вокзалі для воїнів антитерористичної операції. Як взагалі на сьогоднішній день, тому що багато, я так розумію, було проблем зі створенням, як на сьогодні? Чи є якісь проблеми з функціонуванням цієї кімнати відпочинку? Чи, можливо, все йде рівно, стабільно? Ну, по-перше, я хотіла б вас поправити трішечки. Проблеми з створенням кімнати відпочинку, цієї зони відпочинку для військовослужбовців і переселенців, в нас не було. Не було, так? Абсолютно не було. Повне взаєморозуміння було. Допомога була так, по максимуму, я так розумію? Допомога була усіх небайдужих миколаївців. Угу. Створилася вона дуже швидко. Можна сказати, що відкрилася вона за одну добу, хоча повинна була відкритися на неділю пізніше. Я вже про це якось розповідала. Справа все в тому, що коли ми почали все мити, чистити, розставляти, угу, військовослужбовці вже почали заходити, питати, що то діється. Так, пригостили чаєм, кавою, зрозуміло, що відкриватись потрібно буквально на наступний день. Угу. І все. Просто ця ідея, не ідея, ця потреба в створенні такої зони, такої кімнати, вона була вже дуже давно, і ми не були першовідкривачами. Це спочатку зробили в Харкові, вже угу, більше року функціонує цей пост волонтерський, потім Дніпропетровський, і потім відкрилися ми, просто що ми перші відкрилися і на залізничному вокзалі, угу, і на автовокзалі одночасно, майже з різницею в неділю. Як у всій країні, в нас це все проходило, війни не було, все було спокійно, угу, ніякої антитерористичної операції не було, але навіть в Радянському Союзі завжди на любому вокзалі були кімнати відпочинку для військовослужбовців. Угу. Ну, тому ми просто відтворили те, що повинно було бути. Не вистачає коштів у державі, тому ми, як волонтери, небайдужі до того, що відбувається в нашій країні. І неважливо, та людина пішла чи добровольцем на фронт, чи була мобілізована. Вони всі виконують дуже нелегку роботу, і їм потрібно допомагати. Вони повинні розуміти те, що, приїжджаючи в місто, багато є не місцевих хлопців, є місцеві хлопці. Угу. Але це такий невеличкий осередок домашнього тепла і затишку, який є в нашому Миколаєві. Ну, а взагалі, як я зрозумів, якщо з першого навіть дня, ще не відкрившись, вже користувалися попитом, скажімо так, то розумію, що так якихось, можливо, комплексів або, можливо, сорому там використовувати цю кімнату чи приходити в цю кімнату військових не було? Було. Так, вони незвичні такі. Не звикли до добра. До такої уваги. Uh-huh. І, по-перше, були такі випадки, коли ми запрошували хлопців на каву, на чай. Вони навіть питали в нас, скільки то коштує. Ну, дійсно, це не популярність. Ті хлопці, які вже побували, вони знають. Ті, хто приїжджає вже другий, третій раз, солдатська пошта, вона дуже швидко поширює інформацію, так. І деякі хлопці, які ешелонами йдуть на ротацію, вони вже знають, що є цей волонтерський пост, вони вже знають, що є чай, кава, і вони вже біжать на пост. А деякі, які про це не знають, то тих приходиться запрошувати, вони дуже сором'язливі, дуже. Я пропоную переглянути невеличкий сюжет, який зробили наші журналісти, які завітали до вас і на цей пункт відпочинку. Ну і, звичайно ж, подивимося, чим живе цей пункт відпочинку, після чого повернемося та продовжимо розмову. Добре. Ідея поста не нова, адже у Харкові, наприклад, такий відкрився ще рік тому. А віднедавна солдати мають змогу зупинитись і на Миколаївському залізничному вокзалі, у такому волонтерському пункті. І основна фраза, яка звучить від них, от коли ми бачимо, що ви нас чекаєте, що нас чекають прямо на вокзалі, ми розуміємо, що все, що ми робимо, наш нелегкий труд, він не зря.
И ради этого хочется еще больше стараться, еще больше им помочь. Тетяна стала волонтером ще у березні, а з вересня цього року вона допомагає цьому посту на залізничному вокзалі. У волонтерство її привів випадок. Вона побачила в інтернеті оголошення про зустріч солдатів, які повертаються з АТО. Прийшла, познайомилася з різноманітними людьми і поступово перейнялась волонтерською діяльністю. Перша реакція – шок. Як це? Безплатно? Нам? За які заслуги? Ну, можно так в сторонке посидим. Нет, потом, когда понимают, что все от чистого сердца, все от души, то немножечко расслабляются. Вот. Когда уже уходят, говорят слова благодарности, что действительно почувствовали себя как дома, им комфортно. Здесь их ждут, их здесь понимают. Это, вот, это дорогого стоит. Дівчата на волонтерському посту не тільки пропонують військовим чай або каву, вони можуть їх і повноцінно нагодувати. Вони підтримують солдатів розмовами, а в переддень свята захисника України роздавали всім військовим листівки з поздоровленнями. А ще ці штандітні дівчата, коли випадає вільна хвилина, прямо там, на посту, плетуть маскувальні сітки, а потім відправляють їх воїнам у зоні АТО. Тетяна люб'язно показала і мені основи плетіння. Солдаты ценят всю эту работу и очень вдячны девчатам-волонтерам. Они жизненно необходимы. Не везде они есть. И, к сожалению, очень часто люди не все верят. Потому что, учитывая то, что творится вокруг, ну, наверное, самые сильные духом как-то так вот способны сделать вот так вот. Ну, вот такое спасибо, наверное, еще больше. Ну, спасибо – это не все, что можно сказать. На разных языках, ну просто это от всей души. Они помогали нам там, и хорошо, что в данный момент они помогают нам здесь. Это, честно, я это ценю, наши ребята это ценят. Ну, я даже не знаю, что дополнить, просто спасибо огромное. Ну, очень приятно, очень хорошо, потому что военным мне, ну, так мало доверия сейчас, и просто удобно, что даже поезд можно сутки у них подождать, чай горячий, бутерброды, они все это делают. Здесь можно переночевать, спокойно кровати есть, и удобно очень. В день съемки на посту было небагато військових, але, за словами Ірини, іноді тут перебуває до декількох сотень людей одночасно. І вони всім намагаються допомогти. Небайдужі люди приносять для військових їжу на пост, якісь речі. Кожен допомагає, чим може. Але наближається зима. На даний момент волонтерському посту на залізничному вокзалі в першу чергу необхідні елементарні продукти харчування – чай, кава, теплі речі та, звичайно, самі волонтери. Людей їм також не вистачає. Волонтери висловили свої теплі та щирі побажання військовим. Ребята, только благодаря вам мы живем в нашем мирном городе Николаеве. Наши дети ходят в школу, наши дети ходят в садики. Это только благодаря вам, ребята, у нас здесь мир. Спасибо вам огромное, низкий вам поклон. Вы делаете такую нелегкую и такую нужную работу. Спасибо. Просто большое человеческое спасибо. А самое главное, берегите себя, пусть вас Господь бережет. Возвращайтесь, мы вас ждем. Волонтерский пост на ЖД-вокзале, на автовокзале. Волонтеров в Николаеве много. Николаев – это Украина. Мы вам очень благодарны за наше мирное небо. Возвращайтесь. Знімальна група «Нового дня» також долучається до цих побажань. Дякуємо вам! Що ж, дорогі друзі, ми повертаємося до студії, продовжуємо розмову з пані Іриною. І, думаю, логічне запитання все ж таки про волонтерів. Як підбираєте, чи вони самі приходять, і чи їх вистачає зараз, можливо, менше, можливо, більше стало? Ну, я хотіла, щоб ви зрозуміли, що волонтер – це не спеціальність. Волонтер – це покликання душі. У кожного з нас є своя основна робота. І ми приділяємо цій допомозі свій вільний час. Тому, звичайно, люди завжди потрібні. Тому що ми не можемо повністю віддатися лише волонтерству. Потрібно заробляти кошти, потрібно їсти отримати самим свої сім'ї, потрібно мати якісь кошти, щоб змогти допомогти цим хлопцям, щоб змогти допомогти переселенцям, які вимушені були переселитися. Тому, звичайно, люди потрібні.
І ще до того ж можу сказати, що воно морально іноді допомагає, іноді виснажує. Неможливо людині весь час горіти, потрібно інколи відпочити. Є група людей, яка в нас уже от так от створилася, це близько 20 осіб, але потрібно якісь зміни, потрібна якась допомога. Це ж не тільки пост. Хлопці, які приходять на пости, люди, в них виникають ще деякі проблеми. І теж потрібно допомагати. Потрібно допомагати з документами, потрібно допомагати ну, з іншими пільгами оформити. Mm-hmm. Вони вже розуміють, якщо їм тут допомагають, то звертаються з усіма питаннями. І тут уже підключаються всі, абсолютно всі небайдужі. Допомога, звичайно, дуже потрібна. Завжди потрібна. Окрім того, що дійсно можна відпочити, можна попити чаю, кави, відповідно відновити сили, дочекатися потягу. Які іще послуги? Це, можливо, психологи працюють із... Так, в нас чергують дівчата-психологи. В нас приходять з психологічної кризової служби психологи, проводять невеличкі тренінги, якщо є достатньо велика кількість бійців. Дівчата працюють. Якщо потрібна індивідуальна допомога, то в нас є список телефонів психологів, ми їм телефонуємо, і вони надалі працюють з цими хлопцями. Ну, тому що в багатьох виникають такі от психологічні травми, і їм потрібно допомагати. А ви як людина, яка причетна все ж таки до волонтерства, людина не те, що причетна, активна людина з активною життєвою позицією, і відповідно на цьому посту відпочинку перебуваєте, мабуть, щонайбільше часу і приділяєте весь вільний час. Як би ви могли проаналізувати і, можливо, дати оцінку миколаївці за весь період, тобто коли тільки почав працювати цей пункт і зараз? Більш людяні, більше відгукуються, це активніше, інтенсивніше почувається допомога з'являтися чи ні? Ну, по-перше, я хотіла сказати, що я не приділяю найбільшу кількість часу нашому посту. У нас є дівчата, які там ночують, а зранку біжать на роботу. Угу. Це така от загальна справа, велика справа. А що стосується наших миколаївців, то, відверто кажучи, я дуже люблю це місто. Дуже люблю моє рідне місто. І таких от небайдужих людей, як в Миколаєві, я навіть не знаю, де, в якому місці України є ще така концентрація небайдужих людей. Що з перших днів, що зараз, лише є якийсь клич такий от, про допомогу, зразу відгукуються, зразу допомагають. Я нічого не можу сказати. Миколаїв – найкраще місто в Україні. І в нас самі чуйні люди живуть в нашому місті. Найкраще. Дякую вам, звичайно ж, за те, що робите таку непросту справу. Звичайно ж, що в когорті зі своїми однодумцями, я думаю, що люди, які сьогодні побачили наш ефір, також будуть долучатися до вашої справи. Тим паче, що волонтери завжди потрібні. Повторюю ваші слова. Дякую вам за те, що дійсно створюєте ось такий домашній осередок для воїнів антитерористичної операції, тому що, як ми побачили навіть сюжету, що їм це якнайбільше потрібно відчути, що їх самого вже вокзалу зустрічають вдома. Дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до студії. Я хочу ще зазначити, що це не тільки моя заслуга. Нас багато, ми всі разом це створювали. Дуже багато людей приймало участь у створенні цього посту. І оберіг, і Ольга Миколаївна Вербицька, і Володя Бігун, і допомагає нам, і чиста вода, і фірма «Інвар» нам допомагає. Нам дуже багато людей допомагають. Дійсно, це спільна справа. Це спільна справа, лише спільна справа. Одна людина – то не воїн. Тільки всі разом, всі гуртом ми можемо щось створити, щось робити, щоб щось воно робило і функціонувало. Це наше місто, і ми повинні його творити і розвивати власними руками. Ніхто за нас то не зробить. Дякую вам, звичайно ж, тому що поки хлопці захищають наш мир, ми маємо тут створити такі умови, щоб вони повернулися і побачили, що дійсно місто змінюється.